Фізична активність – це не лише заняття фітнесом, біг або плавання. Ви можете завжди підтримувати себе у формі, роблячи рутинні справи регулярно. Як залишатись у формі без виснажливих фізичних вправ і спортзалів, розповість Єва Юрченко. Аби залишатися у формі, не обов'язково потіти у спортивному залі. Важливо щодня мати якісь активності, аби залишатися спортивним та здоровим. Будь-який різновид фізичної активності має значення та приносить користь, говорить персональний тренер Андрій. Абсолютно вся фізична активність – це прибирання вдома, це вийти прогулятися з дитиною, це вийти ввечері прогулятися своєю другою половинкою, подихати свіжим повітрям, починаючи від таких, здавалося б, мінімальних і, можливо, для комусь банальних фізичних активностей, але це те, що дає можливість людині відчувати себе повноцінним, тому що, перш за все, фізична активність – це питання здоров'я. Андрій рекомендує щодня витрачати по 5 хвилин на легкі класичні вправи, які можна робити будь-де – на дивані, лавочці і навіть на автобусній зупинці. Людина, яка не займалася спортом, людина, яка почне займатися хоча б 5 хвилин в день, але буде чітко розуміти, що потрібно робити, вона буде себе почувати прекрасно, і в неї саме головне буде з'являтися бажання ставати кращим. Ми разом з Андрієм зробили комплекс вправ, який підходить для будь-якого рівня фізичної підготовки та віку. Перша вправа. Ми стоїмо протягом 30 секунд в упорі на прямих руках в положенні планки. Тобто в нас буде під час планки вмикатися в роботу і плечі, і тріцепс, і грудні м'язи, і м'язи живота. Якщо ми стоїмо правильно в цій позиції стояти і стискати сідниці, то в нас працює і нижня частина тіла. Ви можете під час цієї планки виконувати ось такі рухи і торкатися по черзі протилежного плеча. Люди, в кого є велика зайва вага, або в кого є, можливо, питання з колінами, це можна виконати просто присідання на лавку і вставати. А хто відчуває потенціал і рівень фізичної підготовки, може виконувати з легким вистрибуванням. Наступна вправа пропрацьовує верхній плечовий пояс. Від положення ніг залежить навантаження. Ближче ноги – легше виконується вправа. Далі ноги – більш складний варіант. Кожен для себе вибирає позицію ніг і повільно, не поспішаючи, опускається максимально вниз – на вдосі і на видосі вгору. Дружина Андрія Ольга розповіла, що їхні четверо дітей з раннього віку займаються спортом. Вона сама під час усіх своїх вагітностей дотримувалася правильного харчування та щодня намагалася бути активною. Я не надто постраждала під час вагітності. Чому? Тому що весь мій час був активний. Я активнічала з дітьми, з чоловіком, так як він в мене професіонал своєї справи, я займалась мінімально фітнесом, правильно, потихеньку, в міру і на відчуття. Родина Хомицьких разом мандрує, ходить в басейн, грає в футбол та займається фітнесом. Навіть наймолодший 11-місячний Сава бере участь у тренуваннях тата. Що ти активного любиш робити? Рисувати. А чим ти займаєшся? Може, активним бігаєш, пригаєш, плаваєш? Плаванням. Ну, я люблю плавання. А ти, Варечка? Я люблю плавати і займатися тенісом. Батьки говорять, що їх діти усю теплу пору гуляють на вулиці, бігають, катаються на скейтах, самокатах та велосипедах. Для нас спорт – це завжди приємність якась. Це не ой, тренування, це завжди приємність. Діти добре розуміють, для чоловіка це в якійсь мірі робота. Мама любить спортом займатися, вони знають для чого, щоб гарно виглядати. Ми їм все розказуємо, все пояснюємо. Кажуть, рух – це життя. А тому регулярна фізична активність може зробити дива з вашим здоров'ям. Треба лише мати час і бажання. Єва Юрченко, Олександр Хан. Новини «Правда тут».